До дня незалежності 200 українських військових отримують ключі від квартир. Про це повідомив глава міністерства оборони Степан Полтурак. Напередодні вручено 30 оглядових ордерів від квартир у новобудові у Ворзелі Київської області і ще 23 на Житомирщині у Коростині. Під час вручення нового житла перший заступник міністра оборони України Іван Руснак зазначив, що розв'язання житлової проблеми військовослужбовців та членів їхніх родин перебуває на особистому контролі міністерства. Оборони оборони.